Маленька машина, велике полум'я. Малолітражка вщент згоріла прямо посеред дороги на Золотоніщині. За інформацією ДСНС, рухаючись автошляхом Благодатне – Залісся, водій Рено помітив густий дим із-під капоту його машини. Спочатку чоловік намагався впоратися із полум'ям самотужки за допомогою вогнегасника. Та марно, довелося викликати рятувальників. Вони загасили вогонь. За попередніми даними, причиною пожежі стало коротке замикання електропроводки.